Понад 900 об'єктів української культурної спадщини знищила Росія за час повномасштабного вторгнення. Ще кілька тисяч пам'яток різного значення перебувають на окупованих територіях. Як відновити зруйноване і повернути втрачене? А ще як притягти до відповідальності країну-агресорку? Про це говорили на міжнародній конференції «Об'єднані за справедливість». Докладніше у нашому матеріалі. Свято Преображенський собор в Одесі, музей імені Григорія Сковороди поблизу Харкова, драматичний театр в Чернігові. Ці та багато інших культурних пам'яток пошкоджені або повністю зруйновані під час російських обстрілів. Знищити нашу ідентичність – одна з цілей, яку ставить перед собою країна-агресор, наголошують учасники форуму під назвою «Об'єднані за справедливість, об'єднані за спадщину». Ворог сповідує ідеологію тотального руйнування. Він знищує житлові будинки, школи, дитячі садки, лікарні, електростанції, заводи, ферми. Так само він стирає з лиця землі храми. Від початку повномасштабного вторгнення були пошкоджені чи знищені понад 900 пам'яток і місцевого, і міжнародного значення. І це не враховуючи, зокрема, музейних колекцій, які нині залишаються на окупованих територіях. Учасники форуму заявляють, Росія має заплатити за свою агресію проти української культури та мистецтва. І ціна має бути високою. Путінський режим продовжує багатовікову традицію мародерства на культурному фронті, що була започаткована ще в Російській імперії і продовжена в СРСР. Тому на міжнародному рівні потребуємо негайного реагування на тіньову торгівлю культурними цінностями, створення надійних правових рамок, збільшення заходів безпеки, взаємодії між правоохоронцями різних держав. Після війни важливо буде і відновити пошкоджені пам'ятки, і притягнути винних до відповідальності, наголошують учасники форуму. Сподіваються на Міжнародний кримінальний суд, який має провести трибунал над винними у вторгненні в Україну. Ми маємо можливість обговорити наші національні зусилля, а також практику міжнародних судів і трибуналів для забезпечення справедливості та відповідальності для збереження спадщини. Ще одне критичне питання, пов'язане з відновленням та реконструкцією культурної спадщини, пошкодженої чи зруйнованої під час війни. Відбудова після війни є невід'ємною частиною процесу одужання українського суспільства. Утім, як правильно фіксувати злочини проти української культурної спадщини – питання непросте і для України, і для міжнародної спільноти. Адже руйнувань такого масштабу світ не бачив із часів Другої світової війни. Україна не має досвіду фіксації культурних втрат. Ми просимо наших міжнародних партнерів допомогти нам в цьому. За правильними протоколами, які будуть потім сприйняті в міжнародних судах, зафіксувати кожну втрату. За кожною кримінальною справою, яка порушена в Україні, щодо кожного об'єкту культурної спадщини, має стояти підготовлений за усіма вимогами міжнародної юрисдикції позов до держави-агресора. Водночас Україна готова створювати такі прецеденти, наголошують посадовці. Ми маємо стати прикладом для всього цивілізованого світу і на полі бою, і в міжнародних судах. Єлизавета Яковлева, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».